Чи впевнені ви у надійності вашого різьбового з'єднання при вібраціях? Давайте перевіримо. Вібраційний тест Юнкера DIN-65-151. Це процес перевірки різних кріпильних елементів та їхньої здатності витримувати навантаження затиску в екстремальних умовах лише за 30 секунд. Цей тест використовується в багатьох галузях промисловості, включаючи аерокосмічну, автомобільну та електронну, для забезпечення безпеки та надійності продукції. У цьому тесті ми представимо плоску шайбу, пружинний гровер, гайку з поліамідною вставкою, шайбу шнор типу S, шайбу Nordlock, болт з нейлоновим покриттям Archlock для попереднього закріплення. Перший кріпильний елемент, який ми випробовуємо, плоска шайба DIN-125 класу міцності 200 хв. Попередньо на гайці та шайбі робимо додаткове маркування, щоб спостерігати рух деталей. Спостерігаємо, як гайка поступово рухається. Це може призвести до послаблення різьбового з'єднання. Шайба DIN-125 проявила низьку ефективність у запобіганні послабленню різьбових з'єднань під час вібрацій. Пружинна шайба DIN-127 також відома як гровер. Ця шайба має спеціальну пружинну конструкцію, яка допомагає утримувати різьбове з'єднання впритул. Гровер DIN-127 показав кращі результати, ніж DIN-125, але все ж не забезпечує повну стійкість під впливом вібрацій. Гайка самоконтряща DIN-985 з нейлоновим кільцем. Ця гайка має особливе нейлонове кільце, яке створює опір і утримує гайку на місці, не дозволяючи їй розкручуватись. Гайка DIN-985 продемонструвала більшу ефективність, проте вона добре працює лише при невеликому навантаженні. Стопорна шайба шнор типу S AN-131. Спеціальна конічна конструкція шайби із зубцями, що дозволяють шайбі міцно утримувати різьбове з'єднання на місці, незалежно від вібраційного навантаження. Виявилась кріпильним елементом високої якості. Її використання дозволяє забезпечити стійкість різьбового з'єднання під час вібрацій. Шайба Nordlock складається з двох частин, які мають спеціальний профіль зубців, що забезпечує велику опірність руху від вібрацій. Оцинкована шайба Nordlock продемонструвала найвищий рівень якості та ефективності серед усіх випробовуваних елементів. Вона забезпечує надійне і стійке різьбове з'єднання під впливом вібрацій. Гвинт з циліндричною головкою DIN-912 з нейлоновим покриттям Archlock застосовується відповідно до DIN-267-28-KLF. Болт з нейлоновим покриттям Archlock забезпечує стабільне з'єднання з високою стійкістю до вібрацій, без необхідності використання додаткових шайб або контргайок, що робить їх універсальними у використанні. Щоб вибрати правильне рішення для різьбового з'єднання, ви повинні спочатку відповісти на ключове питання – наскільки критичним є ваше з'єднання? Щоб знайти відповідь, враховуйте вартість всього стикового з'єднання і можливий ризик поломки. Ми тут, щоб допомогти вам знайти найкраще рішення для ваших потреб. Сподіваємось, це відео було корисним для вас. Чекаємо на вашу підписку, лайк та коментар під цим відео. Дякуємо, що обираєте нас. Все буде DIN-Mark.